Глядачі, ситуація, бачите, на полі геть печально вазалася. Жипучка така страшна полізла, ось рядище. Ну, м'яко кажучи. Це у нас термінер, один з ранніх сортов. Вот таке блядство робиться, дивіться, що робиться. Сука, движення пішло, виноград ще не обрізані. Ну, тут ось пару рядів, а на других полях. Там взагалі печалька є. Зараз під'їдемо, подивимося. Давай залюдимо воду, щоб люди воду могли пити, працювати. Людей катастрофічно не вистачає. Що зробиш? Така дура. Ми не такі багаті, звісно, щоб поливати його. Але тим більше люди воду не допили, а ставили. Також пули. Це у нас сьогодні 13 квітня. Виноград. Зараз ми виноград щодене. Маємо змогу оглянути. Дивіться, який він. Зараз ми його ще трохи полиємо. Струйка біжить, яка. Що якось так, от дивіться, які паростки. Буквально за декілька днів виганяє лист, все їх йде своїм чередом дуже швидко. А тут усе 50-сантиметрова яма, тут корінь. До корня доривали, зараз ми флангу сюди перекинемо. А потім у нас буде змога подивитися різницю от цих кустів, да, от де ми зараз полиємо. На сьогоднішній день, бачите, різниці як такової немає. Це 5-6 ряд. Пізніше в процесі цього року буду показувати по можливості. Тобто всі ростки такі однакові. Обрізка теж, дивіться, яка кому цікава. Це поле тут. Молдавська обрізка, сичок заміщення. Якось так. В принципі, всі пагани пішли. Є деякі кусти, що от чуть-чуть мідленіше, не знаю чого. Я ж кажу, зараз ми його це все діло полиємо. На днях приїдемо, вигребимо своє поле, щоб був порядок. Так, звісно, виноград Шардоне в цих кліматичних зонах взагалі ніхто не поливає, якби. Ну нічого, вода є лишня, щоб її на землі не сливати. Люди кажуть, застоїна, пити не хочуть. Злиємо її в поле, хай буде толк всього. От такий рівчак, я знаю, тут раз, два, три, чотири прольоти, 20 метрів тонна води влізла, ну і туди трошки. От така бочечка влізла води, сховалась просто. Ця канавка, і вона от мгновенно, скажімо так, сідає донизу. Якщо ця канавка для влаги, ну, явно працює, земля пом'якша, стала мгновенно, скажімо так. Все, дивіться, тонна води за щитані хвилини впитується, 20 метрів. Ми приїжджаємо, в нас виноград Грекоцтелі. Квітень місяць, звісно, вже середина квітня, друга декада. Довичка зеленіє, а воно буде все культивуватися. Культивація буде чорна земля тут. Це не газонна трава буде, ну, якось в цьому кросі так. Як там кажуть, це буч. Тяжкий рік, да? Одним словом, тут полів цих нерізаних. Ой, м'яко говоря. Дуже багато. Бачите, лист вже пішов такий щедрий, ну його питаюся обрізати, звісно. Не знаю, що з нього вийде. Отакий лист, а його тільки починають різати. По лінії міряно. Ще не обрізаний.